5 разів від початку року міська рада повертала розрахунки вартості проїзду перевізникам. Вони кажуть, хоч і обґрунтовані, та пристати на такі тарифи нереально. Ті розрахунки, які дають перевізники, це від 8 до 10 гривень. Звичайно, що ми на такі розрахунки не погоджуємося. На сьогоднішній день оприлюднений проєкт рішення складає вартість проїзду в автобусі 5 гривень, в тролейбусі 3 гривні. Запрацюють нові тарифи орієнтовно з вересня. Тоді ж оголосять і конкурс на визначення інвестора – компанії, котра впроваджуватиме у місті електронний квиток. Ми не плануємо запровадження електронного квитка за рахунок міського бюджету. Якби це робити за рахунок міського бюджету, це б обійшлося мінімум 80-100 мільйонів гривень. Наша вимога і наша позиція – це те, що електронний квиток має впроваджуватися за кошти інвестора, а він же за рахунок відсотка за обслуговування буде собі повертати ці гроші, ну і відповідно заробляти. Розраховуватися без готівки хмельничани зможуть вже з початку нового року. Тоді, ймовірно, тарифи знову переглянуть. Аби мотивувати хмельничан до безготівкового розрахунку, електронний квиток зроблять дешевшим за паперовий. Вартість проїзду по електронному квитку в автобусі буде складати 5 гривень, в тролейбусі – 3 гривні. Якщо людина платить готівкою, не використовуючи електронний квиток, тоді вона платить на гривню більше. Перші громадські обговорення електронного квитка заплановані на цю п'ятницю. Стартують вони о 17:00 в міському будинку культури. Наталка Бахамент, Ігор Плішка, головні новини Хмельниччини.